Отже, Київрада зібралася на пленарне засідання, однак через суворі карантинні обмеження його вирішили провести у форматі онлайн-засідання. У сесійній залі перебували лише мер Києва Віталій Кличко, секретар Київради і технічна служба. Депутати приєдналися та зареєструвалися за допомогою електронної платформи. Юристи контролювали дотримання і законність процедур. Призначене на сьогодні засідання вирішили не переносити, оскільки Київрада мала ухвалити важливі для міста питання – розширення пільг для малого та середнього бізнесу. Також вкотре звернутися до уряду та МОЗу щодо використання медичної бази відомчих лікарень, розташованих у столиці, для лікування хворих на коронавірус Києва. Я неодноразово звертався, закликав, пояснював критичність цього питання, але, на жаль, нас ігнорують, нехтують інтересами мешканців міста. І я вважаю таку позицію Кабміну несприйнятною. МОЗ повинен також прислуховуватись в умовах такої складної ситуації з захворюваністю.